На Херсонщині силовики провели обшук у маєтку головного колаборанта регіону Володимира Сальда. За даними ДБР, у його маєтку та за місцем проживання поплічників зрадника виявлено документи РФ з прямими вказівками до вчинення злочинів проти України. Є відомості щодо структури окупаційної адміністрації та нарахування зарплатні в рублях. Знайдено конспекти, в яких нотувались особливості законодавства РФ. Також виявлено довідки щодо херсонських патріотів та активістів. Також у ДБР наголосили, що у бібліотеці Сальда знайшли книги «Імператриця Екатерина II», «Росія Велика Судьба», «Москва. Розмишлення» у фотографіях, а також багато радянської геральдики, нагород і георгіївських стрічок